Vandaag wij hier verzamelen met. Сьогодні ми зібралися тут. Нас приблизно 15 людей, але набагато більше людей зараз біля посольства Ірану. Ми прийшли сюди, щоб сказати Україні та Канаді від щирого серця, що нам дуже шкода. Нам дуже шкода за те, що зробила наша влада. А ще сказати, що ми з вами, бо ми теж жертви. Диктатури in Iran found the macht uitstappen. Диктатура має припинитися. Це повинна бути вільна країна, де люди можуть гідно жити. Ми працюємо народ з великою історією. На літаку загинуло багато невинних людей, серед них громадяни Канади та України. Нам дуже шкода. Ми проти ісламського уряду. Вони використовують невинних людей для досягнення своїх цілей. В Ірані люди вмирають у в'язницях та на вулицях. Понад 3 тисячі людей є політв'язнями. Чому? Бо вони хочуть свободи. Вони хочуть бути вільними. People want freedom.